Сьогодні на Добровольського 83 зірвався робочий альпініст. За попередню інформацію відомо, що це трапилося з 8-го поверху. І відомо, що цьому хлопцю було 23 роки. Відео ви зараз можете побачити, як йому надавали першу медичну допомогу. І місцеві мешканці, як одразу приїхала швидка. Ми одразу вирішили дізнатися взагалі про його стан, з якими травмами він потрапив до лікарні, а потрапив він до обласної лікарні на Заболотного. І як нам розповіли, що попередній діагноз – це закрита черепомозкова травма, перелому кісток тазу та забиття грудної клітини. Тобто травми ми бачимо серйозні, але хлопець вижив і вже кажуть, що він народився у сорочці. Саме які роботи він проводив, можливо, дізнався мій колега Дмитро Богомолов. Він зараз знаходиться на місці, де трапився цей інцидент. Тому, Дмитро, тобі слово. Дякую, Світлана. Дійсно, ми зараз знаходимося на Добровольського 83, де приблизно о 12-й годині сталася ця страшна подія. Цей хлопець виконував цей промисловий альпініст, виконував роботи, пов'язані з фарбуванням стін. Це можна, цей висновок зробити через те, що ми бачимо, що фарба разом з ним була та впала. Також розбилися різні інші матеріали. Як нам повідомили очевидці, які бачили те, що відбулося, що врятувало цього хлопця, те, що він втримався через стіну і впав на траву. Можливо, через це він дійсно врятував життя. І в момент падіння він ще рухався і руками, і ногами, і одразу викликав швидку саме один з працівників магазину, який знаходиться поруч. Ми поспілкувалися з жінкою, також працівницею. Вона сказала, що буквально за 10-15 хвилин приїхала швидка, шпиталізували цього хлопця, як вже дізналися колеги, до обласної лікарні, тут поруч, на Заболотного, тобто їхати не так далеко. Будемо сподіватися, що з його здоров'ям все буде добре, а ми будемо надалі з'ясовувати усі деталі, подробиці цієї події, і будемо сподіватися, що з хлопцем дійсно все буде добре. Дякую, Дмитро, що дізнався взагалі, чим він там займався. І сьогодні цей хлопець може святкувати свій другий день народження, адже він дійсно народився у сорочці. Як нам повідомили взагалі в закладі медичному, що зараз його стан будуть за ним слідкувати, будуть встановлювати, яке лікування йому зараз він потребує, і обов'язково нам про це повідомлять. А якщо ви знаєте щось про цей випадок, ви завжди можете з нами зв'язатися. Пишіть нам, телефонуйте на нашу безкоштовну гарячу лінію за номером 0800 305-048.